Що, ти готовий? Ідемо? Знаєш, я завжди готовий. А де він є? Де цей іменинник? О, тато, він тут, ходи. О, я вже йду, чекай. З днем народження тебе. Ага, з днем народження тебе, тато. Так, подумали, з Клавдієм скинулися грошима і вирішили тобі купити новий телефон. Тримай. Пацани, я не зрозумів, а що з моїм не так? З такими вже ніхто не ходить, тато. Йоп твою мать, пацани, але для чого? Тут купа грошей ви потратили. Хлопці, а де тут кнопки? Тато, які кнопки? Він сенсорний. Хлопці, щиро дякую. Ну, хлопці, ну немає слів, але для чого він мені, хлопці? Татусю, мій рідний, я на нього тобі вайбер скачав. Вайбер? Та, Михайлович, уявляєш, подарували сенсорний. Кажуть, що найновіша модель. А то в мене сини, ні?